Добрий день, ми знаходимося на мітингу ФОПів. Я б хотів знати, що тільки що сталося на отут на Грушевського, на вулиці Грушевського, і чи є постраждалі, і взагалі, що це взагалі було? Нічого нового, все те, що і раніше. Перевищення службових повноважень, якщо сказати вам так юридичною мовою. А якщо по-другому, то безчинство поліції. Поліція зачищала Грушевського. Оце, я не знаю, чи є постраждалі, тому що, як ви бачите, у нас немає ні сцени, сцена до сьогодні заблокована, у нас немає ні дзвонку мобіля, у нас немає фактично ніякого зв'язку, інформацію. Ми передаємо один одному отак, як крокодил. Немає інформації. Спочатку ми пройшли по Грушевського і проходили на площі Конституції. Як ви бачите, ФОПів нас дуже багато. Ми фактично всі не вміщалися. Тим більше ми хотіли Верховну Раду, якби бачити з усіх сторін, щоб вони нас бачили. І щоб як будуть депутати йти, ну ті, що там, наприклад, там знайомі, ті, що до нас позитивно відносяться, так, але і інших, і до них постаратися достукатися. Але відповідно вони нас почали зачищати. Вони перекрили дорогу, як і минулий раз, своїми бусами, а тоді силовим методом просто зачистили вулицю. Вони сьогодні мені говорили, що ми 25-го штурмували Верховну Раду. Я кажу, я теж була під Верховною Радою, і поясніть мені, будь ласка, як я її штурмувала. Як? У мене взагалі, це в мене сьогодні хоч бутилка з водою є, а то в мене не було тоді ні бутилки, нічого. Одні мої пальці. Яким чином я штурмувала? Які в мене були засоби в руках? Які? Що значить штурмувала? Ми хоч заявили, що ми хочемо пройти. Ну навіть якби ви просто розступилися, пройдіть. Ви ж знали, двері закриті, ми двері поторсали, ми ж не били, нічого не ламали. Так що це таке чергове беззаконня. Ви зніміть, ви бачили оці затозаки, які поставили? Для чого? Питається, яка логіка в діях? Яка логіка? Тим більше, ми пам'ятаємо День Незалежності, коли були перекриті автозаками вулицями, і нічого страшного. Так не відбулося. Вулиця була закрита, вона була фактично пішохідна. Чому сьогодні треба було силовим методом зачищати ФОП? Для чого? Для чого? Я не розумію. Уже, я думаю, влада повинна зрозуміти, що нас цим уже не залякаєш. Ми вже, як кажуть, залишилися і прийшли ті нові, яким не байдуже, і які на таке не ведуться. Цим не залякаєш нас. Ну, більше я вам нічого не можу. Тоді інше питання, які на сьогодні перспективи, чого ми домагаємося саме сьогодні, і що кажуть депутати, якщо вони до вас виходили? Депутати виходять, але виходять одні ті самі. Ми бачимо, виходив Шахов, розмовляв із нами, і там з іншими цими, виходить на Горняцеві. Ну ті, що пообіцяли нас підтримувати, і які не бояться дивитися нам в очі. Я хочу сказати, що черкаські депутати, велика їм вдячність. Легко, важко, але з усі з нами фактично зустрілися. Залишився один Андрій Стріхальський, але він зустрівся і він попросив на ознайомлення порівнянні. Одна тільки Підласа, яка взагалі, я навіть не розумію, бо ти, вона з виборцями своїми відмовляється зустрічатися, не виходить на зв'язок, до неї не можна достукатися. Ладно, всі останні, оті, що не бояться дивитися в очі, чи нас підтримують. Але, яка що вимагаємо? Ми вимагаємо одного, ми розуміємо, що сьогодні, як би ми не хотіли, ніхто нам цей закон не прийме, законопроект не переведе в закон. Але ми б хотіли, щоб хоча б вони запустили нашу переговорну групу, порозмовляли з ними на офіційці, знайшли якісь точки дотику, почали вести діалог. Це одне, але саме головне, щоб винесли наш законопроект на розгляд Верховної Ради і, можливо, прийняли в першому читанні. Дороблять. Розмовляти. Є зауваження? Давайте зауваження. Ми готові до діалогу. Тим більше, там уже переговорено мільйон разів. Це кожне слово, кожна цифра, кожна буква того законопроекту, як кажуть, прожита нам. Прожита. Відповідно, це немає, я думаю, немає ніякої складності. Єдине тільки переконати владу в тому, що вона зможе нас контролювати, і ми згідні на те, щоб вона нас контролювала, але в розумних межах. Вивести оцю первинну документацію. Ми не проти первинної документації,
але ми за те, щоб нам її давали. І відповідно вимагали з тих, хто повинен нам це давати. Це одне. Плюс, відповідно, товарний облік. Якщо ми спрощена система, то ми спрощена система. Який товарний облік? І так далі, тому подібне. Я думаю, це реально зробити. Була просто політична воля "Слуг народу". Все. Ми сьогодні розмовляли з Нагорняком, і він сказав, в принципі, він сказав варіанти, які можна зробити. Ми, по-моєму, знімали, винести, сказати, організувати. В течение 3 днів можна це вирішити. Нема нічого складного, ще раз наголошую. Плюс? Який плюс? Ті, що вже майже на грані закриття, вони залишаться. Ми, ті, що ми в сплячому режимі, ми будемо розвиватися. Як сплачувати, так і будемо сплачувати. Навпаки, я думаю, для держави тільки виграє. Дякую.